Верховна Рада не зняла з одного з лідерів опозиції Олександра Вілкула депутатську недоторканність. Підтримати представлену ГПУ справу відмовилися більшість депутатів, в тому числі з провладних партій. За проголосували тільки 137 депутатів. Сам опозиціонер так прокоментував результати голосування Ради. Я думаю, що после выступления генерального прокурора, после моего выступления, после доказательств, которые были представлены, стало очевидно даже изначально негативно настроенным против меня депутатам из провластных фракций, что это полная стопроцентная фальсификация. Нет ни то, что моего участия в преступлении, вообще факта преступления нету никакого. Ще на засіданні регламентного комітету, де розглядалось подання Генпрокуратури проти Вілкула, з'ясувалося, що свідчення ключового свідка отримали під тортурами. 70-річного Вадима Кобиляцького без рішення суду замкнули в неопалювальній камері взимку. Та навіть в таких умовах Кобиляцький не погодився обмовити нардепа та підписати компроміс, запропонований прокуратурою, що йому нібито дзвонили з приймальної облдержадміністрації. Решта звинувачення, каже адвокат Олег Бабіч, будувалась на законах, які втратили силу ще в 2001 році. Вілкул підкреслив, що насправді є ознаки того, що прокуратура порушила мінімум 7 статей Кримінального кодексу. Опозиціонер пояснив причини тиску силовиків на нього та пообіцяв, що боротьба не закінчується. Для них не важна боротьба з реальними преступленнями, з реальною корупцією, поиск преступників. Їм важно, що фальсифікація і любим путем давити на опозицію, устранять конкурентів, які не хочуть плясати по тих дудку і не хочуть з ними договарюватися. Ну, я ж сказав чесно, що я договарюватися не буду, буду боротися і за своє чесне ім'я, і в українських судах, і в європейських судах, і за чесне ім'я, і за всіх тих людей, над ким іздіваються, кого унижають, у кого забирають бізнес і які страдають від їхнього безпреділу.